Вони розумні та хитрі, мають акторські здібності, неабиякий інтелект та знаються на психології. Вони – шахраї. Цих людей ви можете зустріти будь-де – у магазині, в транспорті, на вулиці, на роботі. Зрештою, вони можуть прийти до вас додому, легко втертися в довіру та ошукати. Адже розгледіти в них злочинців вдається лише одиницям. Доволі часто жертвами шахраїв стають літні люди. Цього разу на гачок цих хитрюх потрапила 81-річна пенсіонерка з міста Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Дві жінки підійшли до старенької просто на вулиці неподалік від її будинку. Це зафіксували камери спостереження. Шахрайки почали запевняти, що у пенсіонерки не складається життя, бо їй пороблено, а виправити це можуть тільки вони. Відтак перелякана бабуся довірилась незнайомкам і віддала їм гроші. І вже коли ці хитрі лисиці пішли, жінка зрозуміла, що її ошукали. Відтак подзвонила до поліції. Аби якнайшвидше розшукати зловмисниць, правоохоронці вирішили звернутися по допомогу до небайдужих. Ось як вони описали шахрайок. Перша жінка 45-50 років, зріст 165-170 сантиметрів, волосся світле, в окулярах костюм чорного кольору. Друга жінка 25-30 років, зріст 170-175 сантиметрів, волосся чорного кольору, довге до поясу. Якщо хтось із вас впізнав цих жінок, телефонуйте за номерами 068-973-4622, 097-005-8558 або ж на спецлінію 102. Поліція гарантує анонімність. Поки шахрайок з Дніпропетровщини поліція шукає, правоохоронці Сумщини вже знайшли чоловіка, який ошукав щонайменше трьох пенсіонерів шостки. Це 44-річний луганчанин, який вже має кілька судимостей. Задержали мене. За що? Просто задержали, зараз виясняємо, за що. Здається, нічого говорити не буду я. Оставайте мене в покої. Натомість у поліції розповіли, що чоловіка затримали за підозрою у шахрайстві, адже він розводив пенсіонерів за допомогою популярної схеми позичити гроші онуку. Причому діяв не сам, а зі спільником. Дзвінки жертвам шахрайства надходили з непідконтрольних Україні територій. Проте гроші старенькі передавав у чоловіку, саме у шосі. Підозрюваний розповідає, що йому телефонував спільник та вказував адресу, де забирати кошти. За однією з таких адрес підозрюваний зустрівся з пані Тетяною. Перед цим жінці зателефонував його спільник, представившись онуком бабусі, та попросив винести гроші нібито своєму знайомому. Я деньги приготовила, сколько были есть, все собрала, присела на лавочку, сижу. Ко мне подходит мужчина высокого роста, худощавый, и это говорит, я Владимир, я говорю, я знаю, мне внучочек сказал. Далі жінка передала чоловікові гроші і більше його не бачила. І лише згодом зрозуміла, що це був ніякий не товариш її онука, а справжній шахрай. Наразі затриманий чоловік чекає на рішення суду. За скоєне йому світить 5 років в'язниці, так само, як і його спільнику. Далі розповім про не менш хитрого шахрая з Херсонщини, якому вдалося обдурити щонайменше 50 людей. І для цього чоловікові навіть з дому виходити не довелося, пишуть у поліції. Зловмисник розміщував оголошення про продаж сільськогосподарської продукції на одній із відомих українських веб-платформ. Під час спілкування з потерпілими просив перераховувати передоплату за товар. Після на зв'язок не виходив. Щоправда, у деяких жертв продавець таки викликав підозри, і вони не погоджувались робити передоплату. Тоді цей хитрий лис, аби розвіяти всі сумніви, пропонував надіслати недовірливим покупцям посилки. Люди вірили, переказували гроші, але зрештою отримували або ж неякісний товар, або ж взагалі пусті коробки. Утім, на шахрая вийшла кіберполіція. Чоловіка затримали, під час обшуку вилучили речові докази – банківські картки, документи та мобільні телефони. Скільки саме коштів зловмиснику вдалося заробити на довірливих українцях, у поліції не кажуть. Але відомо, що за скоєне він може сісти на 8 років. Як бачите, шахрайських схем існує чимало. Я розповів лише кілька конкретних прикладів і сподіваюся, що вони допоможуть вам уникнути біди. Будьте обережні і завжди міркуйте, коли вам пропонують щось незвичне та сумнівне.